30 років ми будували свою Україну. Розвивали, навчали, кохали. Вільну та незалежну, рідну і неповторну. Але ворог пішов війною. Кожному з нас, юним та дорослим, чоловікам та жінкам, військовим та волонтерам, настав час її захищати. В будь-якій точці країни. На заході чи на сході. На суші. Чи на морі. Єднатися заради спільної перемоги. СБУ. Захищаємо країну разом.